чарівні сни, казкові історії за творами чудового казкаря Сергія Козлова відтворюються на сцені Миколаївського обласного театру. Вражаюча музика, неперевершені декорації та найголовніше – головні герої – два друга – їжачок та ведмедик, які оживають завдяки талановитій грі акторів. Режисер вистави переконаний, що ця казка розрахована не тільки на дітей, а й на дорослих, адже вони по-різному сприймають задум постановок. Вона про кожного. В той проміжок часу дитинства, такого втраченого, да, для дорослих це буде як спогад, а для дітей вони будуть на рівні з їжачком та ведмедиком. Вистава, мабуть, про те, як важливо знайти однодумців, друзів. Місті політаємо. Всіх трьох акторів, які беруть участь у виставі, режисер характеризує коротко і влучно. Розуміємо один одного з півслова. Вони молодці. У кожного їжачок і ведмедик свій. Але я ставлю виставу і я намагаюся їх витягнути про те, що вони навіть не здогадуються, що вони є всередині. Люди побачать справжню роботу. Тобто я намагаюся, щоб це був рівень справжнього театру «Ляльок». Самі ж актори зізнаються, технічно грати важко, адже ляльки-маріонетки достатньо важкі, але і неповторні. Я сама відчула, як в моїх руках оживає лялька, і це дійсно важко. Я працюю ёжиком. Да. Ви знаєте, кукла достатньо тяжела, але ми стараємося ізо всіх сил, ми намагаємося її овладіти, тому що це дійсно дуже складно. Ну, я думаю, у нас все вийде. Сніжана Байчук, як то кажуть, повністю зжилася з їжачком. Це допомагає якомога найкраще відтворити на сцені образ. Дуже цікавий образ. Такий цілеустремлений, фантазер. У нас ёжик мечтательний, який іще собі, скажем, друга, щоб думав так, як він. І він в мішці таке чудо знаходить іноді. А простодушного сміховинного ведмедика грає Валерій. Когда кукла живая, я думаю, не только нам интересно работать, но и всем остальным смотреть это все. Зустрітися з дивовижними героями можна буде вже незабаром, напередодні найулюбленішого свята – Нового року. Хотите узнать, о чем у нас сказка? Ага. Вот тогда приходите и смотрите. Мы ждем вас в гости. Ага.